Зі смертельного наїзду, закриття нічного клубу та стрілянини на дорозі наша команда розпочинає новий інформаційний тиждень. В студії для вас працює я, Анастасія Литвин. Далі у випуску ви почуєте про таке. Смерть пацієнтів на ШВЛ. Через відключення електроенергії в Жовківській лікарні померли хворі на ковід. Інтелектуальний локдаун. В Україні анонсували новий формат карантинних обмежень. Найсильніша людина планети. Олексій Новіков став не лише наймолодшим серед володарів цього титулу, а й найлегшим. Розпочинаємо випуск із епід ситуації в Україні. У порівнянні з попередніми антирекордними цифрами за останню добу динаміка більш позитивна. Наразі в Україні 9946 нових інфікованих, тоді як на Львівщині коронавірусну інфекцію підхопили 442 жителя. Проте, слід зауважити, в останні лабораторні центри області провели лише 784 ПЛР-тести, госпіталізували 61 особу, ще 15 скеровано на самоізоляцію. У стаціонарах області перебуває 1838 хворих, з яких 141 пацієнт реанімаційного відділення та 42 на апаратах ШВЛ. На Львівщині надалі залишаються найбільш завантаженими Стрийська та Новояворівська лікарні. Щодо Львова, то в місті є 5 госпітальних баз, в яких лікують пацієнтів з ковідом, а також окремий пологовий будинок, де приймають породіль з підозрою або підтвердженим коронавірусом. До слова, найбільше хворих наразі в лікарні швидкої допомоги. Також хворі в нас лікуються в лікарні 8 на Навроцького, перша лікарня на вулиці Ужгородській, п'ята лікарня – це корпус на Коновальця і четверта лікарня на Свінцицькому. Смерть пацієнтів на ШВЛ у Жовківській лікарні сталася трагедія. Через відключення електроенергії в реанімаційному відділенні померло дві людини, які були підключеними до апаратів штучної вентиляції легень. Попередня причина смерті – дихальна недостатність. Загиблих вже встигли поховати. Міністерство охорони здоров'я скерувало на Львівщину комісію, а головний лікар – на лікарняному. Як це трапилось та хто відповідатиме за смерть людей, з'ясовували наші журналісти. Три тижні інтенсивного лікування в реанімації та щоденний прийом дороговартісних ліків не врятували матір пана Василя. Надію на одужання зруйнувала на нівець відсутність електропостачання. Тієї фатальної п'ятниці раптово не стало світла у реанімаційному відділенні Жовківської лікарні, в якому перебували пацієнти із ускладненою пневмонією від коронавірусу. Та після того, як напруга таки з'явилася, попередньо від дихальної недостатності померло двоє осіб, серед яких і мати чоловіка. Чому не дали якоїсь переноски, якогось продовжувача? Чому не підключили ті апарати? Я не розумію цьому. Це є халатність. Я би хотів, щоб люди понесли відповідальність за це і були наказані, щоб не помилялися, щоб не було таких помилок. Це є людське життя, це не є іграшка. Світла не було щонайменше 40 хвилин. Медики рятували пацієнтів вручну, хоча на базі медзакладу є аж два генератори. Один в пологовому відділенні, інший в гаражі. Втім, ескулапи вирішили, що залучати їх немає потреби. Бо думали, що відновиться постачання швидше. Не приєднали, тому що ми завжди проводимо дві фази, є три фази, трьох фази, завжди є світло в одній фазі. У нас такого не було 5 років фактично. Головний лікар на лікарняному відповідає за все його заступник. Того дня генератор з гаража не діставали, а нині його чомусь помістили в карету швидкої. Пояснюють, приїде обласна комісія, їй і показуватимуть пристрій. Перенесли, тому що комісія буде їхати, і щоб вони могли оцінити стан його чи як. Я не знаю, що вони будуть їх цікавити. Своєї вини у лікарні наразі не визнають. Кажуть, чекатимуть офіційної оцінки комісії. Розумієте, реанімація – це є відділення, де лежать важкі і вкрай важкі пацієнти. І часом так буває, що пацієнти можуть і померти. І тут пов'язувати кожен конкретний випадок з чимось я не готовий. У Львові обленерго додають, лікарню про відключення попереджали. Ситуація була аварійна, але для того, щоб провести ремонтні роботи, потрібно було відключити від електроенергії. Алгоритм дій такий, що якщо потрібно щось відключити, такий заклад, як лікарню, то відповідно дії спочатку узгоджуються з лікарнею про те, що буде відімкнення. І такий діалог був. Лікарня спочатку не давала дозволу, бо була операція, а потім дала дозвіл на відключення. Згідно ковідного пакету, кожна установа, яка подається на ковідний пакет, має подати певним вимогам. І ці, відповідно, альтернативні, скажімо, засоби енергопостачання, вони мають бути.
Взяли на контроль ситуацію в обласній адміністрації. Як виявилось, перше відключення відбувалося ще о першій годині дня. Втім, про цей факт взагалі нікого не повідомили і продовжили працювати далі. Вже після вечірнього інциденту на своїй сторінці Максим Козицький зазначив, що готує подання про звільнення голови Жовківської РДА та головного лікаря районної лікарні. Слід розуміти, що за безпеку пацієнта і за надання якісної медичної послуги в медичному закладі повністю несе персональну відповідальність адміністрація медичного закладу. Цікавим є те, що як громадськість, так і поліція про цей інцидент дізналися із соцмереж. За фактом працівники поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 119 «Убивство через необережність», а також частиною 2 статті 367 «Службова недбалість». Максимальне покарання передбачене санкцією статті «Позбавлення волі терміном до 8 років». Зацікавилися інцидентом і в Міністерстві охорони здоров'я. Перевірки обладнання мають на меті провести тепер у лікарнях по всій країні. Валерія Паненко, Юрій Ворський, «Правда тут», Львів. Смертельний наїзд. Правоохоронці затримали Гора Керманича, який збив пішохода на Львівщині. Як відомо, ДТП трапилось на автодорозі між селами Дубляни та Велика Озимина, що на Самбірщині водій легковика наїхав на 43-річну місцеву жительку. Від отриманих травм жінка померла на місці. За інформацією поліції, за кермом автівки був 25-річний мешканець Самбірського району, який на момент скоєння наїзду був на підпитку. За фактом відкрито кримінальне провадження, винуватець ще однієї аварії також не залишився поза увагою вартових порядку. Поліцейські затримали водія, який в Миколаївському районі на смерть збив 16-річного пішохода і втік. Автомобіль той залишив у полі приблизно за 5 кілометрів місця події. Як виявилося, ним керував 17-річний юнак. Транспортний засіб вилучено, а водія затримано. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Ще одна пригода з автомобілем. У Львові палав Volkswagen, припаркований на вулиці Виговського. Як інформує ДСНС, в момент прибуття рятувальників на місце події моторний відсік седану був охоплений вогнем та від впливу високої температури відбулося пошкодження поруч припаркованих машин. Полум'я знищило автомобіль Volkswagen, також пошкодило двері Запорожця і переднє ліве крило, бампер і фару Audi. З людей внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Причини обставини події встановлюють фахівці. Карантин вихідного дня не діє. У Львові припинили роботу одного з нічних клубів цими вихідними. Як повідомляє поліція, в розважальному закладі перебували близько 100 осіб. Всі вони були без індивідуальних засобів захисту. Працював клуб за зачиненими дверима, тобто туди пускали лише за попереднім записом або дзвінком. За фактом порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам, слідчі Личаківського відділу поліції відкрили кримінальне провадження. Тож власники закладу повинні сплатити штраф від 1000 до 3000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Досудове розслідування триває. Нагадаю, що в Україні діє карантин вихідного дня, який передбачає, що в період з 12 години ночі суботи до 12 години понеділка заборонено роботу барів, кафе, ресторанів, торгувально-розважальних центрів, а також діяльність закладів культури, проведення масових заходів. Адаптивний карантин не дав бажаних позитивних результатів. Карантин вихідного дня бореться з бізнесом. Невдовзі може настати інтелектуальний локдаун. Принаймні, так посилені карантинні обмеження називають представники провладної більшості. Що ж це за такий новий термін та чи готові до нього у Львові? Дивіться далі. Коронавірусні обмеження виходять на новий рівень. Спершу всіх тотально відправляли на карантин, потім його послабили. Людям дозволили відвідувати торгові центри, заклади громадського харчування та навіть незначні культурні події. Згодом всіх поставили в часові межі і ось так від адаптивного карантину перейшли до карантину вихідного дня. Змінювалися назви, обмеження та незмінною залишалася лише стрімка статистика хворих на COVID-19. Небажання влади запровадити одразу і дійсно жорсткий карантин, вона призводить до того, що якісь такі часткові способи і обмеження, вони не дають ефекту, але при тому вони все рівно боляче б'ють по економіці, по добробуті громадян, а що найважливіше, тратиться час. Тому що ми прекрасно розуміємо, що чим пізніше будуть введені ті карантинні обмеження, тим більший масштаб набере пандемія.
Днями всі заговорили про новий вид карантинних обмежень – інтелектуальний локдаун. Такий термін в український лексикон ввів голова фракції провладної більшості Давид Арахамія. Як виявилось, політик мав на увазі скориговані обмеження у кожному регіоні. Таким чином, такий локдаун може свідчити про посилення заходів впродовж певного терміну на 90%, включаючи обмеження роботи громадського транспорту. Завжди внутрішня мотивація визначає все. Тобто, якщо громадяни будуть все рівно мати бажання порушувати, чи що не мати бажання дотримуватися тих карантинних обмежень, то все рівно ці карантинні обмеження будуть мати частковий ефект. Що таке інтелектуальний локдаун? Львів'яни до кінця не усвідомлюють, але до можливого посилення карантину на різдвяно-новорічні свята ставляться з розумінням. Свято може бути кожен день, коли людина здорова, коли все гаразд в державі, розумієте, без тих проблем, ото можна святкувати кожен день. А на свята, Новий рік, можна потерпіти. Якщо то необхідно для забезпечення здоров'я населення області, я тільки за. Я думаю, що все-таки це, напевно, потрібне, тому що ми бачимо, як зараз який стан взагалі в лікарнях, тому і з кількістю хворих, ну, зокрема, і серед моїх знайомих, тому я думаю, що це, напевно, кажу, якщо це на свята, щоб обмежити трошки саме рух людей на цей період, то це нормально. Добре, але це якось має бути раціонально зроблено. Вони заставляють людей вибирати між тим, чи бути здоровим, і тим, чи заробляти на харчі. Це дуже важкий вибір. У Кабміні вже визначились із датами локдауну – із 23 грудня до 15 січня. Усі подробиці і обмеження мають оголосити цієї середи, 2 грудня. Тим часом у Львові знову планують діяти за власними правилами і не вводити жорсткий карантин у період свят. Валерія Паненко, Юрій Ворський. Правда тут. Львів. Рекламний конфлікт. У Львівському аеропорту минулого тижня правоохоронці провели обшуки у межах досудового розслідування щодо зловживання службовим становищем та недбальством. Мовляв, представники установи надають послуги з реклами задля отримання вигоди. Проте керівництво литовища вважає такі звинувачення безпідставними та розповіли свою версію подій. Більше про це далі у сюжеті. Правомірність надання рекламних послуг. Проти міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького ще 1,5 роки тому розпочали досудове розслідування в межах кримінального провадження про зловживання службовим становищем. Представники установи кажуть, усе через те, що аеропорт самостійно надає рекламні послуги, а не здає площі в оренду. Ми бачимо з ухвали, що слідство вважає, що службові особи зловживали службовим становищем, але в результаті рекламної діяльності економічну вигоду отримав аеропорт. А зловживання повинно мати місце всупереч інтересам служби. От сидить службова особа аеропорту, яка нібито всупереч інтересам служби, так само як і інші, зловживаючи своїм службовим становищем, забезпечила надходження коштів в аеропорт. От чому весь нонсенс. Юристи стверджують, що експертиза, яку провело слідство, показує, що рекламну діяльність начебто краще проводити шляхом здачі в оренду приміщень, а не самостійно укладати договори про надання таких послуг. Ми мали свої зустрічні експертизи, тому що це наша угода є законна. Тобто ви самі знаєте, що оренда – це є оренда. Це поки подали фонд, поки фонд пройшов, так далі. То там дуже велика процедура. Розрахунки самих площ теж, якби ми знаємо, як проводиться. Тобто ми зразу розуміли, що це все там якось не так, не таким шляхом пораховано, можна так зробити. Тому ми дуже агресивні в тому плані, що ми маємо право робити свою роботу таким чином, яким ми собі маємо ті угоди. Представники аеропорту кажуть, що вони активно співпрацюють зі слідством і надають їм усі необхідні документи. І обшук, який правоохоронці проводили минулого тижня щодо документів згідно з рішенням суду, був необов'язковим і до того ж з порушеннями. Йде мова про рекламні договори, договори про надання послуг з реклами і супутня документація до цих договорів. Додаткові угоди, додатки, бухгалтерська інформація і так далі. Це все добровільно аеропорт надав, звичайно, тому що це все вказано в ухвалі суду. Водночас є документи, якісь там договори оренди, ще там щось, що захотів слідчий. Ми вважаємо, що слідчий не може просто так щось захотіти. Він повинен це обґрунтувати. Подивимося, як він це буде робити в подальшому. Адвокат каже, що вже готують відповідні скарги до суду щодо поведінки слідчих під час обшуку. Хуліганство із застосуванням зброї. Днями на перехресті вулиць Винниця Тунельна зіткнулись 2 автомобілі. Після ДТП водій позашляховика намагався втекти з місця події. Тоді як керманич іншої автівки, яким виявився 42-річний львів'янин, перешкодив йому.
У відповідь 36-річний житель Пустомитівського району завдав львів'янину кількох ударів в область голови і на додачу здійснив два постріли з пристрою для відстрілу гумових куль в ногу потерпілого. І тим самим, спричинивши йому тілесні ушкодження, правоохоронці вже повідомили зловмисникові про підозру в учиненні злочину. Йому загрожує позбавлення волі терміном від 3 до 7 років. Група нелегалів на чолі з росіянином. Львівські прикордонники викрили 3 іноземців без дозвільних документів на перебування в Україні. Зелені берети зупинили автомобіль на автодорозі Львів-Ужгород під керуванням громадянина Російської Федерації. Двоє пасажирів представились громадянами Узбекистану, ще один – Таджикистану. Чітко вказати мету та маршрут свого прямування особи не змогли, а в багажнику були речі та запас продуктів харчування, інформують в Держприкордонслужбі. Порушників доставили до прикордонного підрозділу. Дії водія громадянина Російської Федерації, який мав при собі посвідку на тимчасове проживання в Україні, підпадають під ознаки правопорушення незаконного перевезення іноземців та осіб без громадянства територію України та статтю щодо порушення прикордонного режиму. Обставини інциденту наразі з'ясовують. На цвинтарі та без спокою акт вандалізму зафіксували на Жовківщині. На кладовищі в селі Кунин у ніч суботи на неділю невідомі познущались над могилами померлих та надгробними пам'ятниками. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за фактом злочину. Наразі триває розслідування, тож громада розшукує очевидців і усіх, хто володіє будь-якою інформацією про цей інцидент. Найсильніша людина планети. Олексій Новіков вихідними був проїздом у Львові. Але Васьковська встигла поговорити з ним про мріяну перемогу, перебіг змагань та дізналась, хто ж найбільше вплинув на спортивну кар'єру Олексія. У заняттях стронгменом Олексія підтримував лише дідусь. Його, невисокого 15-річного хлопця, ніхто не сприймав за богатиря. І мені так і казали, Льоша, заспокійся, не твоє. Ходи свій зал займайся, але ніякі батирські забудь. Але Олексій не забув. Його турбувала лише їхня з дідусем і тренером мета – перемагати, ставати кращим з кожним тренуванням. Минуло 7 років від перших змагань Олексія в Латвії. І ось зараз він володар титулу найсильнішої людини планети. World Strongest Man Champion, Олексій Новіков! Я насправді досі не сильно вірю в це. Ну як я вірю, я знаю, що це фактично так, але я не розумію всього масштабу того, що вийшло на даний момент. Тобто, да, я найсильніша людина світу. Я 2-3 роки тому назад дивився на двох хлопців, які виграють. Для мене це були такі зірки спорту, що це просто не, ну, словами не передати. Це щось неймовірне було. Сьогодні вже я вже є один із них, один із 23 людей, які мають цей титул у цілому. І мені тільки 24 роки, я наймолодший серед всіх, хто перемагав цей титул. Найголовніше, чого хотів Олексій, щоб дідусь побачив, як він стає найсильнішим на планеті. Та у день прильоту стронгмена у США він дізнався про смерть дідуся. Мабуть, я відчував якусь його допомогу впродовж всіх змагань. Я б охарактеризував свою поведінку на змаганнях як загнаний звір, тому що в мене не було шансів відступати ніяк інакше. Тобто тільки так я повинен був вигравати, заробити максимум, що я можу. Головним суперником Олексія був британець Том Столтман. На відборі Олексій впевнено його переміг і вважає, це значно вплинуло на подальший розвиток подій на турнірі. Він вже був, грубо кажучи, підбитий, а я навпаки на підйомі. І це мені додало сили, а в нього забрало навпаки. Якийсь психологічний момент, який на змаганнях часто буває. До титулу найсильнішої людини планети Олексій додав ще й світовий рекорд у підніманні штанги. Він підкорив вагу 537,5 кілограмів. Робота, робота, йде! Хорошо! Ladies and gentlemen, we have a new world record! Ми зізналися про цю вправу лише за 2 тижні до виліту. Тобто, фактично, ми зробили одне тренування і поїхали. Для мене це кути дуже зрозумілі, дуже комфортні для моєї роботи. І я знав, що я буду в трійці.
Минулого року Олексій вже брав участь у змаганнях «Найсильніша людина планети», але не зміг потрапити у фінал. З другої спроби бажана перемога йому таки підкорилась. Він не лише наймолодший серед володарів титулу, а й найлегший. Востаннє українець перемагав на цих змаганнях 16 років тому. Тоді це був Василь Вірастюк. Вірастюк, звичайно, привітав. Вітало дуже багато людей, дуже багато не привітали. Це нормально абсолютно. Але здебільшого дуже багато людей поздоровили, дуже багато приємно американців, людей, які до мене, грубо кажучи, ніякого відношення не мають, але дуже багато поздоровлень. Я досі насправді не розібрав, вже другий тиждень пройшов. Титул найсильнішої людини планети – максимальна вершина у світі стронгмену. Але Олексій зупинятись не збирається. Буде тримати марку і додавати до цього звання нові перемоги. Алла Васьковська, Ярема Мединський, «Правда тут, Львів». Після домашньої поразки в волейбольному Єврокубку від «Динамо Бухарест» в Кажанів ще були шанси поборотись на виїзді, але декілька гравців львівської команди захворіли на коронавірус, тому матч відмінили, а далі пройшов румунський клуб. Як Кажани зіграли в першому турі суперліги, дивіться далі. Перше після прикрого завершення єврокубкового сезону через хворобу гравців команди на коронавірус Кажани знову вийшли на майданчик. У нас десь половина команди тільки от тренується як там 5 днів, тому що всі хворіли і так далі. І зараз тренувальний процес, він тільки от ми підходимо до своїх кондицій, тому важко нащупати свою гру. Перший матч п'ятого туру суперліги був проти юридичної академії. Стартову партію Кажанам вдалося виграти із невеликим відривом. А от у другій грати стало складніше. Перша партія така немножко була. Перша партія була більш втягуюча. Старалися придивитися до команди, побачити слабкі сторони. Вже потім почали вмикати свою гру і більше виходило нам. Вірусом, при тому, що ми переболіли. Хоч ми перехворіли на цей вірус у легкій формі, він забрав у нас багато сил та енергії. У другій партії я поміняв Олексія Головня. Він сів поряд і задихається. Якось треба відновлюватись. Не стала успішною для команди Угіса Красінша і третя партія. Юридична академія знову виграла – 25-21. Від перемоги харків'ян відділяла ще одна успішно зіграна партія. Почались якісь такі качелі, теж вони багато там піднімали захистів, там в 9-му метрі ми не добивали. Це все-таки ключове було. То, що буде складно, так би і те, що буде складно, я від початку розумів, але не чекав, що буде аж так складно. Не міг передбачити. Не мог. У четвертій партії гойдалки продовжились, але все ж львів'яни змогли довести її до перемоги завдяки вдалим блокам та подачам. Долю матчу вирішували на тайбрейку, і він був дуже нервовим та емоційним. Вперед виходили то юристи, то кажани. Навіть коли ми програвали 11-14, тоді ми тактично правильно зіграли. До того ж суперник допоміг своїми помилками. Таким чином нам вдалося перемогти. П'яту партію у волейболі називають лотереєю. Кому пощастить? Ми вели в рахунку, але все одно програли. Удача була на їхньому боці. Удача була на їх стороні. Нервову, але дуже бажану перемогу здобули чинні чемпіони України у матчі з юридичною академією. Цю гру вболівальники обох команд запам'ятають надовго. Я наблюдаю за многими чемпіонатами. Я спостерігаю за багатьма чемпіонатами. І усі команди, які перехворіли на коронавірус і повертаються до регулярного чемпіонату, справді мучаться. Навіть Перуча – одна з найсильніших команд світу. У першому матчі після хвороби поступилась 0-3. Наступного дня кажани зіграли іще однією харківською командою – «Локомотивом». У цьому матчі львів'яни впевнено перемогли 3-0. Алла Васьковська, Ярема Мединський, «Правда тут, Львів». Ось такими новинами ми завершимо цей випуск новин. Стежте за нашими ефірами надалі, щоб залишатись в курсі всіх важливих подій.